Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми працюємо для вас наживо і продовжуємо знайомити з унікальними людьми. Насправді, тими людьми, які пережили надстрашні події. Усі ми знаємо про драмтеатр у Маріуполі. І ось нам вдалося відшукати художнього керівника цього театру. Нині вони згодом зможуть уже виступати. Як ви думаєте, де? В Ужгороді, в Закарпатській області. З нами на скайп-зв'язку наживо Людмила Колосович. Вона виконувач обов'язки директора художнього керівника Донецького академічного обласного драматичного театру, який дислокується у Маріуполі, чи, вірніше, був там. Пані Людмила, слава Україні! Героям слава! Я одразу запитаю, як ви опинилися із Маріуполя в Ужгороді, тому що всі знають, що Маріупольський театр переїжджає частково саме до Ужгорода. Розкажіть нам цю історію. Ну, скажімо, пройшло майже 2 місяці, коли ми нарешті віднайшлися всі і почали шукати місце, де ми маємо продовжувати працювати. І було прийнято таке рішення, що Закарпаття – це, власне, те місце, де нам буде спокійно, де актори, які пережили певне потрясіння, і вони зможуть, власне, переїхати до міста, у якому можуть відновити свої сили. Тут немає, так, на щастя, тут немає таких багаточисленних сирен. І, власне, в цьому місці ми і зараз почали вже працювати. Вже тиждень, як я тут, і я роблю все для того, щоб відновити документацію, яка була втрачена під час бомбардування нашого театру. Ну і інші всі речі потрібні для переїзду нашого театру. Пані Людмило, в інтерв'ю для Суспільного ви сказали, що ви директорка театру, якого нині немає. І це насправді дуже величезний біль, особливо для усіх театралів і для усіх людей, які працюють на сцені. От я все ж таки повертатимуся подіями до Маріуполя. Яким був ваш театр в Маріуполі? Я хочу дещо прояснити. Директорка театру, в якого немає будівлі, театр є, він живий, тому що театр – це актори, в першу чергу. Слава Богу, всі актори живі, ну, одна тільки загинула народна артистка України. Слава Богу, всі решта є, і вони скоро приїдуть, і ми розпочинаємо роботу над новою виставою. І прошу ще мені сказати запитання, яке ви щойно задали, що яким ми робили в Маріуполі. Яким був сам театр, сама будівля? Тому що коли ми дивилися кадри, коли туди скинули надважку бомбу, коли там ховалися люди і діти, зокрема, Маріупольський театр, ви знаєте, облетів, мабуть, світлинами увесь світ, але він вже був знищений. А ось коли вам там доводилося працювати, от все ж таки... Яким він був? Я зрозуміла. Це будівля, є повна копія нашого театру. Театр «Близнюк» знаходиться в місті Полтава. Тобто це дві однакові будівлі були, і, власне, тепер тільки в Полтаві він і залишився. Це сталінське приміщення з колонами, справжній класичний старий театр, але з ремонтом, з позолотою, з бархатними кріслами. Тобто це був такий затишний театр, в якому було багато зроблено для того, щоб і акторам було зручно працювати, і глядачам було зручно дивитися виставу. Коли була остання вистава? Війна почалася 24-го, але ось коли в останній вийшли театри, саме актори на сцену театру в Маріуполі? 23 лютого була остання вистава. Що це була за вистава? Я вам зараз не скажу, тому що, ну, я просто не пам'ятаю. Я режисер театру на той час була. Я просто, ну, не планую, не планувала тоді репертуарний план на місяць. А я знаю, що 24-го мала бути моя вистава «Вірочка» Чехова, але її не відбулося вже. Як далі розгорталися події? 24-й, і ось одразу після старту війни Маріуполь фактично залишається в облозі. Як вдалося виїжджати трупі? Тому що от я знаю, що є 52 члени саме от трупи театру. Як ви виїхали? Які це були події? Які це були зелені коридори надані для вас?
Ніяких зелених, ну, особисто я виїхала в перший день, тому що я не чекала, скажімо, мені не хотілося потрапити в полон, чи щоб ще кудись потрапити, я не знаю. Я просто зрозуміла, що я маю схопити валізу і виїхати звідси якомога скоріше. Інші працівники театру, кожен виїжджав як міг, всі виїжджали кожен окремо, рятувалися кожен окремо. Якоїсь там організованої евакуації в нас, на жаль, не було. Зв'язок підтримуєте з усіма? Яким способом і де сьогодні ось трупа розкидана на території України? Як тримаєте тісний зв'язок зі своєю командою? Тримаємо тісний зв'язок через соціальні мережі, через Viber, телефонний зв'язок. Не усіх, тобто з кожним індивідуально, але постаралися віднайти всіх, постаралися. Ну, ще, я не кажу, що повністю всі. Акторів знайшли всіх, але штат театру 177 чоловік, і є такі люди, які не виходять на зв'язок. В Україні, скажімо, наша мапа розкиданих працівників, де вони проживають, це є в Кропивницькому наші актори, в Одесі, в Рівному, в Чернівцях, в Другобичі, ну, от по всій Україні практично. Чи, можливо, знаєте про такі ситуації, кому не вдалося вирватися із окупації, хто, можливо, залишається там, ось переписуючись із колегами? Я не знаю такого слова, як не вдалося, я просто знаю, що люди є там. А вдалося їм чи не вдалося, це треба особисто питати у кожного. Я знаю, що більш багато є працівників театру, які залишилися в Маріуполі. Так. Діляться вони якось про ситуацію, яка нині там відбувається? Чи не знаєте? Я з ними не маю зв'язку, зі мною не діляться, ні. Пані Людмило, чи всі, знову ж таки, представники вашого театру розмовляють українською? Тому що у вас така чудова, справжня українська мова, і ось було б цікаво і почути, як насправді. І чи вистави були завжди українською мовою в вашому репертуарі? В моєму особистому репертуарі були вистави тільки українською мовою. Де б я не ставила, я працювала по всій Україні режисером. В цьому театрі я працювала останні півтора року як режисер-постановник. І мої постановки завжди українські, україномовні. Актори розмовляли і російською, і українською. А в репертуарі театру були російські вистави. І українські вистави, російські через те, що до 15-го року цей театр мав в своїй назві слово «російський театр», в 15-му році з назви було вилучено це слово. Тому і репертуар залишався російським частково також. Чи охоче маріупольці, мешканці цього міста, приходили на українські вистави? Чи все ж таки ви бачили інколи, можливо, ну не повні зали, зважаючи, що і карантин був, і ковід впливав на відвідування театрів, але ось як би ви сказали, пропозиції? Власне, ви правильно сказали про ковід, і були різні ситуації. Були такі вистави, що на них приходили люди, не зважали на мову. А були такі ситуації, коли люди хотіли дивитися тільки російські, російськомовні вистави. Я вам так скажу, якщо вистава поставлена вдало, якщо вона поставлена професійно і зрозуміло, то люди, які приходять, вони навіть не розуміють, на якій це мові. Вони потім виходять, кажуть, а що, це було українською? Ну, тобто вони такі були. Мистецтво знаходить відгук, байдуже так, як воно було поставлено, якщо воно на найвищому рівні, то завжди знаходить відгук позитивний. Ось ви знаєте, одразу про майбутню виставу після цих слів будемо говорити далі. Я знаю, що у вас вже є в планах, що показати мешканцям Ужгорода. Ось зараз про це будемо говорити. Отож, де ви зараз є? Тому що я знаю, що Ужгородський взагалі і департамент культури радо прийняв вас, і я знаю, що там десь поруч є Євген Тищук, який очолює це управління, і знову ж таки сприятиме усьому, аби ви змогли далі працювати в спокої і в мирі. Отож, більше про співпрацю з Ужгородом і з театром місцевим, зокрема. Я, власне, в першу чергу маю сказати про Донецьку державну військову адміністрацію, про управління культури і туризму, яке роблять
все для того, щоб ми сюди переїхали. І, власне, вони зв'язалися з паном Євгеном Тищуком, який є директором начальником директором департаменту управління культури Закарпатської обласної військової адміністрації. І це велика робота двох областей, двох губернаторів і, відповідно, управлінь культури. Я так вам скажу. І кожного дня я на зв'язку зі своїм безпосереднім керівництвом, і кожного дня я на зв'язку з паном Євгеном Тищуком і з директором місцевого театру. Тобто я знаходжуся в таких надійних руках. З двох сторін маю таку сильну підтримку. Бо інакше я не знаю, як би я це все витримала. Оцей процес відновлення роботи театру. Коли все втрачено, коли нема нічого. Ні початки, ні декорації, ні костюмів, ні аркуша листу, ні аркуша, нічого немає. Просто я кажу, ми все починаємо з нуля. Ну, але є величезне прагнення і бажання працювати. І я знаю, що вже є наміри на виставу. І я хотіла б якраз почути, що це буде за вистава саме в Ужгороді і чому саме ця вистава? П'єса, яку ми взяли до роботи, я як режисер цієї вистави, називається «Іду за край». Автори її Ольга Гаврилюк та Роман Семисал. Роман Семисал зараз знаходиться в збройних лавах України. Він на передовій захищає нашу Україну від країни-агресора Росії. Вистава про життя, долю Василя Стуса. Чому саме Василь Стус? Тому що Василь Стус – це та людина, той справжній патріот, поет, який загинув за Україну. І наш безпосередній прямий обов'язок, оскільки він жив на Донеччині все своє життя, присвятив Донецькому краю. Наш святий обов'язок – розповісти людям про тих людей, які померли за українську Донеччину. Де буде вже, власне, ця вистава? Я хотіла б навіть одразу, щоб, користуючись ефіром, ви проанонсували, тому що, ну, а раптом хтось із Волині теж буде в Ужгороді в цей період. Де це буде? На сцені Ужгородського театру, але ось точніше. Ми працюємо разом з Закарпатським академічним музично-драматичним театром на їх території. Вони люб'язно поділилися з нами своєю територією. І, власне, це буде на сцені цього театру відбуватися. Чи приїдуть актори, про яких ми говорили, які зараз в різних куточках України? Чи долучаться частково актори Закарпатського облмуздрамтеатру? В першу чергу приїдуть актори Маріупольського театру, Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь. В першу чергу приїдуть вони. І, звісно, коли у нас буде потреба в допомозі наших колег, то ми попросимо цю допомогу. І я думаю, що актори Закарпатського театру також будуть в цій постановці, якщо буде така потреба. Але ось ви сказали попередньо про те, що дійсно немає ні реквізитів, ні декорацій, ні костюмів. Чи сприяють от вже колеги, які працюють в Закарпатському театрі, де все, слава Богу, тихо і спокійно, тому, щоб от посприяти поставити цю п'єсу вперше на їх сцені і допомогти вам? Я ще ні разу не почула ні. От всі питання, які мені потрібні, завжди вирішуються позитивно. Ну, до питання там, скажімо, декорації, костюмів ми ще не доходили, до цього ще зарано. Але коли ми вже до цього питання наближимось, то я просто знаю, що ми це питання також вирішимо. Ви знаєте, попередньо в інтерв'ю, яке якраз було описано і про вашу історію, пан Євген Тищук говорив, що сприятиме всіляко для акторів. Навіть є можливість і проживати в Ужгороді, отримати і кімнату в гуртожитку. Чи от дійсно сприяє місцева влада для того, щоб люди мали де зупинитися і мали можливість працювати? Ну, дійсно, сприяє місцева влада для того, щоб люди мали де зупинитися і де працювати. Я вам більше скажу.
Профспілки Закарпаття і централізована профспілка також в телефонному режимі зі мною говорили про те, що вони готові допомогти і питали, що потрібно для того, щоб влаштувати побут для акторів. Тому що я вам скажу, що ми ж не перші переселенці в Закарпатті. До цього часу вже тут понад 30 тисяч, так? Понад 30 тисяч людей приїхало сюди. І кожного дня зустрічають на вокзалі потяги з переселенцями. І я розумію, як важко місцевій владі нас ще десь прихистити. І, власне, я попросила, звернулася до профспілок, щоб нам, скажімо, забезпечили нас гарячою водою. Для цього нам необхідно, щоб хтось нам закупив бойлери. І, власне, профспілка, я думаю, буде займатися тим, щоб облаштувати або полегшити побут акторський. Уже колеги, коли ви їм говорите, що є куди їхати, погоджуються підтягнутися до Ужгорода, де поки що, як я вже говорила, дай Боже, буде далі спокійно, погоджуються передислокуватися з інших місць, тому що ви казали, що і в Рівному, це поруч біля Луцька, недалеко є люди, які працювали в Маріупольському театрі. Я вам хочу сказати, що кожна людина індивідуально підходить до цього питання. Хтось сам виїхав, у когось сім'я, у когось дітки, хтось уже десь пристосувався, а тут знову зриватися і на інше місце переїжджати. Тут треба індивідуально з кожним проговорити і зрозуміти. З тими, з ким я розмовляла, це, скажімо, вже половина, ті, звісно, чекають команди, щоб вже переїжджати сюди. Ви знаєте, я просто так одразу на майбутнє запитаю, а чи буде можливість, щоб ваш театр приїздив до інших міст України, ось, наприклад, до Луцька? У нас є теж великий обласний музично-драматичний театр, я впевнена, ви його знаєте, імені Тараса Шевченка. Тобто, чи є така ось можливість на майбутнє, знову ж таки, зі своїми виставами та постановками? Чи думали про це? Я думаю, що однозначно ми поїдемо до всіх театрів України, де колеги нас запросять до себе на гастролі, і ми обов'язково поїдемо. У вашому театрі я, до речі, ставила виставу, яка називається «Обережно жінки», вона зараз іде в репертуарі. Ось бачите, наскільки тісний світ, який ми сьогодні бачимо. Але ви знаєте, пані Людмило, я ще повернуся трішки до Маріуполя. Взагалі, чи реально відновити Маріупольський театр? Ми всі віримо в перемогу Збройних сил України. Вчора мали перемогу на Харківському напрямку. Сьогодні трішки хлопців з Азовсталі вночі забрали. І нарешті маємо тут малесеньку перемогу. Хоча не все, знаєте, так до кінця, як би нам хотілося. Але як ви дивитеся, знаєте, з планами, мріями на майбутнє? Повернутися все ж таки туди є мрії і десь таке бачення, що воно все буде і все відбудується. А що ви маєте на увазі під питанням, чи реально відновити Маріупольський театр? Будівлю чи сам театр як творчу структуру? Отак, як воно було до 24-го, щоб зібрати усіх цих 170 працівників, відбудувати усі колони, які зруйновані, і наповнити його тим життям і українською п'єсою, виставою, яка буде продовжувати життя цього театру вже в Україні цілісній, без окупації. Я думаю, що це все реально. Треба тільки дуже хотіти. Я, наприклад, дуже хочу, щоб це відбулося. Думками ви зараз там перебуваєте, коли дивитеся новини, що відбувається в вашому місті, в Маріуполі? Ні, я думками там не перебуваю. Я зараз всіми своїми думками і всіми своїми помислами тут, в Ужгороді, тому що я готую гніздечко для того, щоб театр переїхав на нове місце проживання. І, пані Людмило, на сам кінець, що би ви сказали всім колегам, усім, можливо, знову ж таки, вашим колегам, режисерам, художнім керівникам, постановникам, які нині в такій ситуації непростій і нелегкій, хто сьогодні, можливо, в інших містечках України, хто вас впізнає і знає, як повинні сьогодні от дійсно діячі мистецтва об'єднатися заради і українського мистецтва, і, знаєте, прославляння нашого рідного українського, того, що ми можемо робити найкраще. Що би ви їм сказали у своєму такому зверненні від себе? Ну, в першу чергу, я хочу запросити до себе в театр режисерів всієї України. Якщо вони мають якісь цікаві проекти, прошу дуже, пишіть, дзвоніть, будемо розглядати. Ми раді бачити всіх, тому що один режисер в театрі – це я. Я, звісно, що не зможу і не буду ставити всі вистави сама. Я готова розглядати різні пропозиції. Мені хочеться, щоб мої актори нашого театру, щоб вони пізнали
різних режисерів, різні напрямки в мистецтві. Що я хочу сказати колегам в Україні? А давайте будемо працювати разом на якусь на спільну мету, на перемогу нашої культури, на те, щоб наша культура не була зруйнована. І я просто хочу сказати, що не можливо застерегти від того, що не треба розтягувати в різні сторони, тягнути на себе хтось там щось, хтось хоче в одному місці, щоб Маріупольський театр був, хтось хоче в іншому. Маріупольський театр, він живий, він буде жити. І якщо ви нас запрошуєте на гастролі, ми обов'язково приїдемо. Допомагайте нам. Допомагайте нам, і ми будемо вдячні вашій допомозі. Ви сказали писати і шукати вас, а як, куди писати? Чи в соціальні мережі, у Фейсбук, безпосередньо шукаючи ваше, вас безпосередньо за вашим нікнеймом, куди? Чи, можливо, до департаменту культури Ужгорода? Можна писати і мені особисто, можна писати департаменту культури Ужгорода, можна писати департамент культури Донеччини, і можна писати на Закарпатський академічний музично-драматичний театр. Є 4 напрямки, куди можна звертатися, і обов'язково ті, що будуть писати, вони знайдуть відгук. Зараз триває підготовка. Коли чекати прем'єри? Ось як ви думаєте, скільки часу це займе? Я думаю, що в червні, наприкінці червня прем'єра вже відбудеться. Ви знаєте, ми обов'язково будемо стежити з Волині за новинами, чекати прем'єри Маріупольського театру, який нині в Ужгороді. Я вам бажаю сил, терпіння, ось щоб це гніздечко, знаєте, об'єднало усі зусилля навколо і змогло ось відроджуватися далі і далі, далі. Хай в новому місці, але щоб все було якнайкраще. Дякую вам, пані Людмило. Дякую вам дуже. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку наживо на 12-му каналі була Людмила Колосович, вона виконувач обов'язки директора, художнього керівника Донецького академічного облмоздрамтеатру, який переїхав із Маріуполя, ми говорили про це на початку, до Ужгорода і вже згодом про Василя Стуса. Вони поставлять виставу, яку зможуть побачити усі, хто буде на той період в Ужгороді. Ось такі маємо незвичні історії, які народилися в період війни, але насправді вони можуть тільки надихати усіх інших на подвиги, працювати в Україні і робити все задля перемоги нашої держави. Будьте з 12-м каналом, не перемикайте.